Гарнізон Донецької ДСНС поповнили 9 новеньких пожежних машин. Усі на базі шасі МАЗ. Вартість автопарку становить більше 34 мільйонів гривень. Це техніка, яка придбана за кошти державного бюджету, які були виділені для служби на 2015 рік. Це сучасні пожежно-рятувальні автомобілі, які будуть залучатися до виконання завдань за призначенням підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На цьому реформа служби порятунку на Донеччині не завершиться. Вже наприкінці весни мають стартувати будівництво кількох нових пожежних депо. Сьогодні вже закінчується проєктно-кошторисна документація і не просто передача автомобілів, які куплені за державні гроші державного бюджету, але новітні депо будуть сформовані в трьох громадах – Лиманська, Черкаська, Октябрьська. На це з обласного бюджету виділено 15 мільйонів гривень. Дуже сподіваюся, що в кінці квітня, початку травня ми розпочнемо будівництво. Урочисті церемонії отримання техніки відбулися в Краматорську та Сєвєродонецьку. Луганській службі передали 6 автомобілей. Їхня вартість перебільшила 22,5 мільйони. Це техніка дуже нам необхідна, вкрай необхідна. І це свідчить той стан справ, який складається на теперішній час, і свідчить ті події, які були в Луганській під час проведення антитерористичної операції, події надзвичайної ситуації у місті Сватово, яка відбулась у жовтні минулого року. Загалом із держбюджету на 2015 рік для служби порятунку виділили 200 мільйонів гривень. За результатами тендеру закупили 52 одиниці пожежно-рятувальних автомобілів середнього та важкого класів. Більше ніж третину машин передали саме на Донбас для того, аби оновити матеріально-технічну базу Донецького та Луганського гарнізонів, що була знищена внаслідок діяльності терористичних угруповань. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.